Вітання. Сьогодні огляд вмісту американського підсумку. Поїхали. На фронтальній частині карман, де зберігаються нітрилові рукавиці. Всередині ми маємо ножиці, декомпресійна губка, назофарингіальний воздухопровід з лубрикантом, маркер Зеленка, це вже власне доповнення, пов'язка на око з полікарбонату, ковдра, дві оклюзійні наліпки з клапами, інструкція на англійській мові, карта пораненого, до неї ми перейдемо трохи пізніше, детальніше покажу. Також є ізраїльський бандаж. Тампонада, складена гармошкою для кращої зручності тампонування. Відкрив і звідси витягуєш. Також тампонада або гемостатична губка з гемостатиком. Та турнікет. Кат 6-ї генерації. Не 7-й, звісно, але дуже надійний. Та і інструкція. Аптечка Made in USA. Тут також про компанію North American Rescue. Давайте більш детально оглянемо карту поранення. Вона в такому зіп-пакеті. Всередині у нас хімічне світло червоного кольору. Олівець для заповнення карти. І сама карта. Тут позначені частини тіла, які потрібно промаркувати в залежності від поранення. Та маємо ідентифікатор. Червоний – це тяжке поранення. Жовтий – середнє. Зелене – мінімальне поранення, ну, легке. Та чорний – це мертвий. Коротка інструкція, так сказати, по обстеженню правильному постраждалого. Це на англійській мові. І тут якісь ось наліпки. Для чого вони саме, не зрозуміло. Я не знаю. А, ще є сіре. Ось так вона виглядає. Це відео доповнення до попереднього відео на огляд підсумку та короткий огляд внутрішнього наповнення даного підсумку. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте палець вгору, дивіться попереднє відео та підписуйтесь на канал. Дякую. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До побачення.